Понеділок, 9 ранку. Це час новин. Мене звати Сергій Барбу. І як розгортається події дня, що розпочинається, довідаєтеся просто зараз. Неспокійна ніч у Криму. Напередодні ввечері на півострові чули до десятка вибухів. Сталися вони в Євпаторії, в Заозерному та Донузлаві. Місцеві жителі поширили відео, на яких видно масштабну пожежу. Повідомляється про приліт поблизу села Молочне в Євпаторійському районі. Ймовірно, горіла військова частина в 40-му командно-вимірювальному комплексі окупантів, що у Вітиному. Поранена жінка в Запорізькій області. Окупанти били понад 500 разів. Під ворожим вогнем опинилися 9 населених пунктів. Потрощені щонайменше 5 будинків, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Також постраждала жінка. Росіяни вкотре били по Нікопольщині. Як повідомляє чільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, гатили з артилерії та дронами камікадзе. Понівечили 2 будівлі медзакладу. Гучно було у Мирівській громаді. Там пошкоджена лінія світла. Загалом потрощені 15 осель і 14 господарчих споруд. Побиті магазин і 2 автівки. Збройні сили України вивели з строю понад 535 тисяч окупантів. Про це звітує Генеральний штаб. За минулу добу з ворожих лав списали 1300 вояків. Спопалили також 12 танків і ще 1,5 десятка бойових броньованих машин. Не стрілятимуть більше по українських містах і селах 50 ворожих артилерійських систем. Захисники неба приземлили майже 30 безпілотників і 2 крилатих ракети. Менше в росіян автопарк – мінус 56 машин і цистерн. А також 20 спеціальної техніки. Українська артилерія стріляє влучно. І все завдяки аеророзвідці. Екіпаж розвідувального крила «Фурія» 148-ї окремої артилерійської бригади показав, як коригують вогонь і допомагають відбивати ворожі штурми. Поки не потрапив у БПЛА, навіть про мавіки не чув. Вантажі, він ще щось стоїть. Це буде нам заметочка. Броня яка ще стоїть. Викладач комп'ютерних дисциплін. Ну, вчительська робота, я поняв, що не моє. Входимо в ворожу артилерію, знаходимо ворожі якісь військові автомобілі, ті самі танки при штурмах бачимо. Або знаходимо їхній район зосередження. Зрозуміло, що ми прилітаємо за лінії бойового зіткнення, бо це пташка більш для тилу. Так само ми співпрацюємо з нашими FPV, які досить результативно палять. Ну, я все життя займався в залі в себе, тренером тайський бокс. Я і пішов. Тож якісь уралочки, я ще йому загружений. Та прикольно, коли танчика башню відриває. Це вже потрібно помаленьку повертатися. Ні, працює, наша арта працює чітко. Там один-два пристріли, що а далі нормально в ціль. Навіть коли оце штурм їхали, 2 снаряди, перший в беху, другий в танк. І все, танкістів контузили, танки по собі стріляли. Я коли прийшов, був зв'язківцем, і вже під час повномасштабної війни я перейшов в розвідку. А я чому? Та ні, з фізістом стало скучно. Та й можна політачком щось так, та й 2 спослабся. Пташки у нас є в бригаді, очі є. Треба ударні. Посилайте на ударні. Побачили, зразу хлопнули. Що FPV-шки FPV-шками, а крила ударні – це зовсім інше. Мали знайти операторів зали, але тоді, на жаль, не вдалося, не міг знайти. От здані і залишилися? Так, пілот – це завжди пріоритетна ціль, бо без, ну, без пілотів, да, вони не можуть не цілі знайти так само. Ну, по цій позиції гнатили, по посадці. Я думаю, що по нам, то що кучність біля бліндажа і, там, і біля резинки. Двоє стримували.
одна мотивація. Сім'я, малий. Чим швидше закінчиться, тим швидше я їх побачу. Я йому кажу, що ми б'ємось з драконами. Він малий же. А скільки? Ну, 5. І хто перемагає? Перемагає? Ви чи дракони зараз? Ми, звісно. Та записувати з БПЛА. Нормальна тема. Найкращий боєприпас для скидів з «Мавіка» та дронів «Камікадзе» зроблений власноруч. Так вважають у підрозділі «Фенікс» Луганського прикордонного загону. Відтоді, як прикордонники зайшли на ротацію на один із флангів Часового Яру, лабораторія, де виготовляють різного роду скиди і бомби, лише зростає, розширюється, масштабується. Пілоти, виготовлені саперами бомби, оцінюють на ура і просять їх робити більше і різноманітніші. Який вигляд має сама лабораторія і її працівники, матеріалів Ольги Калиновської. Це ДКРП-4 з установки для розмінування УР-77 радіанського зразка. З нього ми добуваємо пластид для наших вибухових виробів. Це майже поле, точніше поляна чудес. Але тут не закопують, а навпаки. Видобувають, щоб зі старого зробити щось нове. На цій території народжуються потужні саморобні боєприпаси, якими пілоти знищують окупантів та їхню броню. Коли розпочали, на початку тільки заїхали сюди на Бахмутський напрямок, зразу ж організували взаємодію з іншими підрозділами, з Збройних сил, з нашими підрозділами. І розпочали роботу. Спочатку двох, потім ще до нас пару чоловік приєдналось, і ще пару чоловік. Ну і так все це розрослось до зараз нинішніх масштабів. Запрацювала лабораторія, якби це все теж. Десь там подивилися, десь там навчилися, десь там попробували, получилося. Штатних боєприпасів вистачає, але найкращий боєприпас – це той, який зробив сам. Ну, це я так вважаю, він ефективний, він працює і... Ну, якось воно так виходить. Не хоче противник вмирати від звичайної гранати F1, а от коли ти зробиш правильний фугас з правильною пропорцією вибухівки, вражаючого елемента, тоді все вийде. Тут не лише розрізають та розпилюють старі радянські боєприпаси, щоб отримати з них вибухову речовину, тут ще й варять морську суміш, яку видобувають із мін. Саме з неї, плюс ще кілька компонентів, прикордонники виготовляють найпотужніший боєприпас – фугас. Маленький за розмірами, страшний за наслідками. Варите? Да. Це як? На піці. До, як би сказати, до жидкого состояння доводимо. А навіщо? Потім заливаємо в баночку. Потім це ж небезпечно, напевно, варити? Та ну так, як ну. Там у нас є Віктор, він знає, як варити. Наскільки страшний виходить боєприпас? Який розліт? Тут вже не уламка. Тут не уламка, тут просто фугас. Він хатку зложе. Да, отака от штучка хатку? Да. А це процес виготовлення уламкових боєприпасів для FPV. В трубку невеликого діаметра прикордонники вставляють вибухівку, засипають металевими уламками і заливають все це епоксидною смолою. Зранку і до ночі, буває і до утра. В залежності, скільки потрібно боєприпасів пілотам. Що там срочно, можливо, якісь там осколки, кумулятиви, якщо... Там, допустимо, утром був штурм, то стопудово треба буде на слідуючий день більше БК, щоб добивати всю техніку, ну і окупантів, які там ще залишились, бігати. Закидуємо осколки, щоб повненькі були. Що це за уламки? Де їх брати? А вони привозять. Так, щоб воно по центру було. Тут працюють і професійні сапери, хто закінчував відповідні заклади, і самоучки, хто крок за кроком опановував цю складну, але цікаву науку. А, так ви професійні сапери, то засвідчили? Так, так. Але я розумію, що тут трошки ваші саперні навики розширились. Так. Чого навчилися вже тут? Та вже багато чого. Ну, і таємки, скільки ділимо, багато. Тобто такого в кам'яці вас не навчили? Ні.
Там такого не обучає. На запитання, як народжується новий боєприпас, а красень чи схем його виготовлення у бійців навіть близько немає, артист, сміючись, відповідає. Та народжується, я не знаю як. Посиділи, покурили, подумали, та давай попробуємо зробити так. Попробували, віддали льотчикам, вони кинули, о, вийшло. Та ви, судячи з всього, багато курите, так? Ні, ми не траву куримо, сигарети куримо. Пілоти бомбами виробництва власної лабораторії задоволені. Улюблений боєприпас – той же фугас, який при малій вазі завдає окупантам великої шкоди. Ну, ми за щось них все робимо. Тобто, у нас зараз суто їхнє виробництво, тобто, ну, то суто свого нашого підрозділу. Mm-hmm. Вони роблять все, бо як такових зараз боєприпаси тільки появляються, ну, штатні під БПЛА, під зброс, під камікадзе, їх не було. Хлопці нам замінили все, вони роблять все і, ну, під наші потреби, є там якісь нюанси, щось може нам там таке зовсім нестандартне треба, то вони роблять, ну, повністю все під наші потреби. Да, прикольні існували ради, класні, пацани стараються, кліпають. Некоторі бомби ніхуй, що і збройники іноді пишуть, спрашують, що це таке, пацани. Некоторі путають зброси з мавіків з приходом артилерії, це взагалі прикол. Наші збройщики по хаті кинули фугас, і хтось на стрімі кричить: «О, арта попала!» Наші кажуть: «Та ні, це з мавіка зброс був». Олександр Курецький, Сергій Малін, П'ятий канал. Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для Збройних сил. Усе завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який ви зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Синагога у вогні, обстріляні храми і пости на дорогах. В Дагестані повстанці скоїли серію нападів. Напередодні група невідомих атакувала релігійні споруди в Дебренті і Махачкалі. Також скоїли напади на поліцейські пости. Унаслідок стрілянин загинули зо 20 осіб. Більшість – дагестанські силовики. В регіоні запровадили так званий режим контртерористичної операції. Кількість людей, що брали участь у нападах, поки невідома, але російським силовикам вдалося впізнати трьох. Ними виявилися сини і племінник голови одного з районів Дагестану – Могомеда Омарова. Чиновник заявив, що написав заяву про відставку. Згодом стало відомо, що його затримали. Стрілянина трапилася і на кордоні між Росією і тимчасово окупованою Абхазією. Невідомі відкрили вогонь поблизу КПП. В Одеському центрі реабілітації залучають ветеранів до адаптивного спорту. Вид тренувань можна вибрати, головне – бажання. Окрім фізичного зміцнення, це ще й спілкування з побратимами. Організатори часто влаштовують і міжміські змагання. Як саме вони відбуваються? Аліна Оганезова розповість. Коли почалось повномасштабне вторгнення, Ігнатій навчався в коледжі. Сьогодні хлопцю 21, і він ветеран російсько-української війни. Юнак приєднався до 37-ї бригади морської піхоти на початку минулого року. Каже, відчув, що потрібен на фронті. Підписав контракт, бо розумів, що хтось потрібен там на фронті. І питання, чого саме пішов воювати, ну я не знаю, бо питання, чого пішов під час війни захищати свою вітчизну, для мене трохи дивно. Парубок зазнав поранення наприкінці 2023 року. Під час штурму наступив на міну. Потім пройшов складне лікування та ампутацію. Під час реабілітації пристав на пропозицію лікаря спробувати себе в адаптивному спорті. Запевняє, тішиться, що має можливість тренуватися з побратимами. Це от те, що
перебувати з військовими, це дуже, ну, те, що воно якось близько дуже, відносини такі дуже близькі, наче в сім'ї. Такі тренування – найкращий спосіб реабілітації, каже лікар Василь Рибак. Він залучає ветеранів до адаптивного спорту і виступає ідейним натхненником проведення змагань між спортсменами з різних міст. Запрошуємо в Одесу, запрошуємо до складу наших команд міста Києва, міста Одеси. Ми з великим задоволенням зустрічаємо наших друзів зі всіх теренів України. Тому вперед до перемоги! Артем приїхав на дружній турнір до Одеси з Києва, де зараз проходить реабілітацію. Чоловік до початку повномасштабної війни займався будівництвом. Ранок 24 лютого застав його у рідному місті. Спочатку допомагав робити фортифікації, потім доєднався до лав ЗСУ. Це має кожного мотивувати. Захистити свій дім, свою сім'ю, щоб ті люди, які прийшли нас убивати, вони не змогли цього зробити. Після поранення Артем пройшов ампутацію. Наразі чекає на протезування та активно займається спортом. Спорт – це гарне відновлення, гарний спосіб для відновлення ветеранів. Це взагалі здорове тіло, здоровий ум. І я бажаю всім займатися спортом, об'єднуватися в колективні види спорту, командні. Таким чином ми не тільки будемо реабілітацію проходити, а й ставати сильнішими людьми. У Київському реабілітаційному центрі, де лікується Артем, щомісяця проходять відновлення понад 20 ветеранів з ампутаціями. Керівник закладу В'ячеслав переконаний, активність і спорт – це найкращі методи адаптації та реабілітації ветеранів. Ми побачили, що активність, спорт, командна гра для хлопців-ветеранів, їх це так відновлює, тому що це теж злагодження, як і на війні. Ось, і плюс спорт, активність. Я кажу, ти втратив кінцівку, ти не каліка. Ми навчимо тебе плавати, змагатися в баскетбол, волейбол і так далі. Це дуже важливо. Реабілітологи зазначають, є багато видів спорту, які допоможуть відновитися після поранення. Важливо обрати, які до вподоби, і отримувати задоволення від тренувань. Є ще спортивний більярд, який дуже гарно лікує наслідки ПТСР. Раз. Гольф. Два. Тайський бокс. Три. Яким займаються з великим задоволенням наші друзі. Окрім фізичного відновлення, такі активності позитивно впливають на психоемоційний стан, переконані лікарі та тренери. Намагаємося об'єднати цих військових, допомогти їм реабілітуватися у сьогоднішніх реаліях. Та, ну, це дуже гарне проведене часу, коли хлопці збираються, вони мають, знаєте, таку можливість свої емоції та свою енергію, мабуть, вона позитивна або негативна, вони її виплескують через спорт. Заняття спортом надихають ветеранів надалі допомагати своїм побратимам відновлюватись та адаптуватись у суспільстві. Вірю в перемогу і хочу зазначити, що я думаю далі продовжувати свій путь як військового, але не прямими діями, а вже допомагаючи тим, хто повернувся. Реабілітологи кажуть, попереду ще багато роботи, а їхня головна мета – підтримати ветеранів на шляху до нових вершин, як в спорті, так і в житті. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал. Тигрові пітони, полози і удави. Незвичних домашніх тварин поселила в одній з квартир Дніпра ще 10 років тому. Це стало захопленням дніпрянки Інни. Жінка ходить із ними на прогулянки і дає можливість охочим доторкнутися до рептилій. Щороку їх більше. Чи змінилося їхнє життя під час війни і чи справді вони можуть проживати в квартирі, розповість Наталія Москаленко. А це дівчинка, так? Да? Так, да, це Ніка. Ніка, так? Да? Так. Да. Це ковровий пітон. Сьогодні Інна на прогулянці зі своєю улюбленицею Нікою. Помістився плазун у звичайний рюкзак. Зараз той час, коли пітон має насолодитися сонячними променями, тому такі прогулянки йдуть Ніці на користь. От тільки трішки люди лякаються, сміється Інна. Але є й ті, хто залюбки підходить до лускатих, щоб доторкнутися до лискучої зміїної шкіри. Не вмію.
Світлана вирішила підійти, бо вперше в житті вирішила потримати на руках. Раніше бачила рептилій лише в зоопарку, за склом у тераріумі. Бачила, що зміючку тримають, то ну, треба потрогати. Ти ж потримати, там їй гарно, бачите? Проте Світлана ще не знає, що Ніка не єдина, так би мовити, домашня улюблениця в господині. Інна зацікавилася пітонами ще 10 років тому, будучи студенткою. Разом із подругою вони відвідали місцевий зоопарк. Тоді їй здалося, що ці тварини найвеличніші. І вона захотіла мати у себе такого лускатого. Почитала дуже багато інформації, літератури. І перша моя змія приїхала ко мені під Новий рік 29 декабря 2016 року. Це був маїсовий полос. Вона приїхала ко мені з Запорожжя. Забирала я її з поїзда, проводником передавали. А мамі я сказала, що це нова уліточка. Когда мама увидела, что это змія, она, конечно, была в шоке. Это как раз было ее день рождения 29 декабря. Відтоді рептилій у квартирі ставало чимраз більше. Нині їх 8. Два маїсових полоза, два коврових питона, один постарше, один помладше. Удав боа-констриктор обыкновенный і тигровий питон. Вже взрослий. Інна облаштувала їм тераріуми з урахуванням усіх вимог. Одна з основних – температура. У помешканні змій має бути холодна зона та тепла. Якихось складнощів у догляді немає, каже жінка. Їжа раз на два тижні. З плазунами треба бути особливо обережними у шлюбний період. Тоді вони стають агресивними. Настя, подруга Інни, каже, дуже злякалася, коли вперше побачила кубло змій. Я очень удивилась, обычно у людей кочки, собачки только там, а у нее прямо змеи лежат. Особливістю їх є те, що вони не бояться гучних звуків, тож Інна каже, під час повітряної тривоги та обстрілів вони не стресують. На запитання, чи дозволяється вдома тримати змій, Інна лише сміється. Сусіди не заперечують. Тим часом науковець Віктор Гасо розповідає, що законодавством не заборонено утримання змій у домашніх умовах. Головне – забезпечити комфорт, близький до їх звичного способу життя. Постає питання походження цих тварин. Тобто фактично повинні бути документи на походження, що це утримання не повинно впливати на сусідів, тобто не повинно яких незручності створювати до сусідів. Такі є вимоги, щоб ці тварини не могли покинути ці приміщення, які для них предназначені. Тобто це захист і тварин, і захист людей, які є навколо. Крім того, є відповідна служба, яка може прийти додому до власниці рептилії і перевірити, у яких умовах вони живуть. І не відкрити двері квартири чи будинку господарі не мають права. Інна своїм утриманцям забезпечує повний комфорт. І на досягнутому зупинятися не має наміру. У подальшому мріє і далі розводити змій та пітонів. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Ворог вдарив ракетами по Одесі. Після оголошення повітряної загрози в обласній військовій адміністрації повідомили про влучання. Є постраждалі. Окупанти поцілили по цивільній інфраструктурі міста. Сталася пожежа. Світлини з місця обстрілу поширила патрульна поліція. Їм надається медична допомога. На місці працюють рятувальники. Далі марафон «Незламна країна». Говоримо, зокрема, про події в Дагестані. Що вони означають, що це було, хто були нападники, які наслідки це матиме для Росії.